Якщо у вас зараз є сумніви стосовно вашого таланту в малюванні, я вам трошки допоможу розібратися, чи він у вас є, чи його нема. Тож, як вчитель, в мене є деякі розуміння людини обдарованої, менш обдарованої і необдарованої зовсім. Як я це розумію? А коли я пояснюю щось своєму студентові, пояснюю, показую один раз чи двічі, і він дуже швидко ці знання імплементує в свою практику, і дуже швидко у нього все виходить, і він отримує ідеальний результат, якби не напружуючись зовсім, я розумію, що ця людина обдарована. Тобто вона в подарунок отримала те, що іншим студентам потрібно заробляти більшими зусиллями, довше і складніше. Причому ви можете бути обдаровані якби більше у композиції, мати слабший малюнок і живопис, або навпаки, ви сильніше, ближче розумієте колір, більше розумієте живопис, гірше у вас композиція і малюнок. Різні бувають мікси, різні бувають нахили, звичайно, як і в кожній професії. Але зараз важлива річ. Як викладач приватний, я даю платні уроки. І тому всі мої студенти високомотивовані. Всі вони готові вкладати свій час і свої гроші в ці заняття. І всі вони знають, чого вони хочуть. І я маю вам сказати, що за свою практику я мала лише одного реально необдарованого студента. І цей студент був мотивований не своєю любов'ю до малювання, не своєю любов'ю до мистецтва, а своїм бізнес-планом, скажімо так. І він прямо, знаєте, він намагався вчитися, але нічого не вийшло. І от що я маю вам сказати. Якщо у вас впродовж років є висока мотивація, бажання малювати, є любов до мистецтва, любов до процесу. Не стримуйте її. Ця мотивація є великий показник, значний показник вашого таланту. На здоров'я!